Квартири в Києві та передмісті за 2021 рік подорожчують на 17% порівняно з минулим роком. Асоціація фахівців з нерухомості України попереджає, що до кінця року вартість столичної нерухомості підвищиться ще на 5-10% на первинному ринку та на 7% на вторинному. За словами директора з розвитку компанії Lab Development Василя Варги, підстав для зниження ціни поки що немає. Наразі квартира бізнес-класу від забудовника коштує в середньому від 1300 до 1500 доларів за квадратний метр. Зараз середня ціна, звісно, що залежить від класу житла, залежить від району, але ми бачимо тенденцію до росту. І ми бачимо, що в місті Київ вже знайти житло з ціновим показником там менше 900 доларів, ну, майже нереально. Тобто в середньому ціни вже стартують ці від 1000-1200 доларів за квадратний метр і до в залежності від, якщо центральну частину міста брати, то там ми можемо побачити навіть цінник 3-4-5 тисяч доларів за квадрат.